Друзі, вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я пропоную вам приготувати ще одну смачну, ситну та корисну страву з кабачками. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами навчимося готувати запечені кабачки з молодою картоплею та помідорами. Тож почнемо готувати, і смачна та корисна вечеря або обід вам гарантовані! Для рецепту беремо картоплю, кабачок, сіль, перець, помідори, яйця, моцареллу, оливкову олію, сушений базилік та сушений часник. Кабачок нарізаємо кільцями висотою приблизно 1 см. Нарізаний кабачок перекладаємо в миску і шар за шаром посипаємо його сіллю. Таким чином, перед запіканням кабачок віддасть зайву вологу. Для рецепту я взяла молоду картоплю. Так виходить ще ніжніше та смачніше. Нарізаємо картоплю слайсами висотою теж 1 см. Перекладаємо її в миску, пересипаючи сіллю, щоб вийшла зайва волога. Томати теж нарізаємо слайсами і просто перекладаємо їх до тарілки. В окремій мисці з'єднуємо яйця, сіль та перець, сушений базилік і сушений часник. За бажанням можете використати інші спеції, які вам до вподоби. Все гарно перемішуємо. Тепер перекладаємо нарізані овочі у форму для запікання, чергуючи їх між собою. Коли овочі викладені, посипаємо їх зверху натертою моцареллою або іншим сиром, який вам до вподоби. Заливаємо все збитими яйцями зі спеціями і відправляємо у розігріту до 200 градусів духову шафу на 40-45 хвилин. Раджу готувати все під фольгою. Через 40 хвилин страва готова. Можете кликати усіх до столу. Усім бажаю приємного смаку! Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми враженнями. Будемо готувати разом!